Вітаю, мої дорогі слухачі! На каналі Кот Величі і з вами я, Шомська Людмила. Запрошую вас на українську народну казку «Ведмідь Іванко», «Товчи камінь» і «Сучи мотузок». Раз пішла одна дівчина в ліс по горіхи. Там її зустрів ведмідь та й забрав до свого барлогу. Стали вони жити разом. Ведмідь ходив скрізь по лісі, і як вертався додому, то приносив із собою тій дівчині їсти. Так вони й жили собі довгенько, і народилась у неї дитина, якій вона дала ім'я Ведмідь Іванко. Цілих 2 роки годувала вона його своїм молоком. На 3-му році Іванко, щоб спробувати свою силу, пішов та потрусив одну грушу, що росла тут недалеко, біля барлогу. Як труснув він її, то з неї зразу попадали додолу половина всіх груш. З'їв Іванко ті груші, а потім пішов та й каже матері: «Мамо, погодуйте мене ще молоком, щоб я був ще дужчий». Годує вона його ще 1 рік. Намислив Іванко знову спробувати свою силу. Пішов та ще раз труснув ту грушу, і всі груші, що були на дереві, відразу попадали додолу. Він сів, поїв усі струшені груші і, упоравшись з ними, пішов до матері. «Бувай здорова, мамо, бо я оце маю лишити тебе та піду у світ», – каже Іванко. Дуже прохала вона сина, щоб той не кидав її. Та Іванко таки не послухав матері, попрощався з нею та й подався у світ. Ідучи дорогою, стрів він людей, що везли на 12 возах залізо. На тій дорозі, зараз же біля битого шляху, було дуже велике багно, в якому вони несподівано опинилися з своїми возами. Побачив Іванко, що таке лихо трапилося людям, та й каже їм: «Люди добрі, як дасте мені заліза стільки, скільки я зможу підняти на мізинному пальці, то я вас вирятую». «Дамо», – кажуть вони Іванкові, «тільки врятуй, будь ласка, і хутчіш». Випряг тут Іванко всіх коней, вивів їх на шлях і поставив збоку. Потім велів позв'язувати шнуруванням усі вози докупи, а як позав'язували їх, то він зачепив 1 мотузок за мізинець і відразу витяг усі вози на дорогу. Тоді почали люди складати Іванкові на мізинець залізо. Вже половину всього заліза, що везли з собою, склали йому на мізинець, а він і не думає приймати пальця, неначе на ньому нічого ще й не було. Так вони склали йому на 1 палець усе своє залізо та й поїхали, спорожнивши всі вози. А Іванко ще міг би тримати мізинець, якби залізо було. Пішов він з тим залізом до ковалів та й каже їм: «Чесні майстри, зробіть мені з цього заліза таку палицю, щоб я міг обертати її на своєму мізинці». Та й вносить до кузні усе залізо. Кузня трохи не розвалилася. Ковалі зразу не згоджувались робити таку величезну та дивовижну палицю, але він сказав їм, що як не зроблять, то всім їм тут смерть буде. Мусили таки зробити Іванкові палицю. Потім він узяв її в руки та й каже ковалям: «Дуже дякую вам, чесні майстри, за те, що ви зробили мені палицю. Але немає у мене грошей, щоб заплатити вам за роботу». Та й пішов собі по світу. Одного разу, йдучи, він побачив, що при дорозі сидить якийсь чоловік, товче камінь та пече з нього калачі. Підійшов Іванко ближче до нього, подивився, що він робить, а потім і каже йому: «Чоловіче, ходімо лише по світу, спробуємо життя, та заразом і побачимо, як то інші люди живуть на світі. Товчи камінь
так звали цього чоловіка, кинув свою роботу та й пішов з Іванком. По дорозі стріли вони ще одного чоловіка, що рубав хмиз та витягував із землі траву і сукав із цього мотузки, через що вони і назвали його сучим мотузком. Взяли й сучі мотузка із собою та й пішли далі. Нарешті прийшли вони до одної галявини в лісі та й лишилися там. Тоді Іванко пішов та роздобув десь великого казана, що важив аж 20 пудів. Начепив його на свою палицю, взяв на плечі і приніс до того місця, де лишив товаришів. Тут залишайтесь, розпаліть вогонь під казаном та наносіть у нього води, а я піду та роздобуду попоїсти чого-небудь для нас усіх, промовив Іванко до товаришів та й зник десь у лісі. Зараз заходились Товчекамінь і сучий мотузок та й зробили, що їм Іванко звелів. Коли ось незабаром і він вернувся, ще й приніс із собою на плечах вола, якого він убив своєю палицею, і поклав його цілого в казан. Потім, повештавшись біля них трохи, пішов знову, бо згадав, що у них ще солі не було. Сидять собі товариші та доглядають за стравою. Аж ось підходить до них старий дід з довгою сивою бородою аж по коліна та й каже: «Ой, синки мої, коли б знали, як я змерз, чи не можна у вас часом попоїсти чого-небудь гарячого? Страва то є, ось вона вариться, але ж це треба не стільки для нас, а ще й для нашого товариша, що пішов десь за сіллю, а без нього ми не можемо розпочинати їсти страву», – відповів дідові Товчекамінь. Дуже розсердився на них дід за таку відповідь. «То я ж у вас на животах поїм усе, що ви наварили, та й товариша вашого не чекатиму», – сказав він і одразу схопив той казан, підняв і поставив його на животи Товчекаменеві та сучому мотузкові. З пересердя він живо поїв усе з казана, ще й розхлюпав трохи юшки та обварив їм животи і подався собі в ліс. «Чесні товариші, а де ж поділась наша страва?» – спитав Іванко у сучі мотузка та Товчекаменя. Як вернувся та зазирнув у казан і побачив, що там нічого нема. «Не знаємо», – відповіли вони Іванкові, соромлячись сказати йому щиру правду. «Що маєш робити?» Пішов Іванко, знову приніс другого вола та й каже сучому мотузкові: «Починай знову варить їсти, бо як не звариш на цей раз, то з цього часу я не матиму тебе за товариша». Промовив це та й знову подався десь у ліс. Ще й Товчекаменя взяв із собою. Тільки що впорався сучий мотузок, зваривши обід, аж ось і дід приходить. «Ой, синку мій, я дуже змерз», – каже він, – «чи є в тебе що їсти?» «Є, та тільки не для тебе, діду, а лише для нас», – трохи сміливіше відповів йому сучий мотузок. «Ще не вгадано», – промовив на це дід та схопив казан, поставив його сучому мотузкові на живіт, знову виїв усе, що зварено, та й пішов собі геть. Після того вернувся Іванко з Товчекаменем та й питає товариша, чи є що їсти. «Ой, немає», – відповідає йому сучий мотузок, але соромиться все-таки правду казати. На третій день Іванко лишився сам варити страву, а товариші пішли в ліс, щоб дечого роздобути. Коли приходить до нього той ненажерливий дідуган. «Ой, синку, я дуже змерз», – каже він Іванкові. «То сядь, погрійся біля вогню та їди собі далі, бо їсти тут усе одно не доведеться тобі». Догадавшись, до чого воно йдеться, відповів Іванко дідові. Певно, не сподобалась тому Іванкові відповідь, бо він і йому сказав, що поїсть на животі все, що той наварив.
А промовивши це, підійшов та вдарив Іванка раз, потім удруге, а далі вдарив і третій раз, але той не падав, бо був міцний на силу. Після цього Іванко взяв діда за бороду та струснув його добре, щоб той знав, з ким йому доведеться діло мати. А далі взяв у руку свою палицю, поклав діда собі на плечі і приніс його до найтовстішого дуба в лісі. Тут він ударив палицею по дубі і, розколовши його, всунув у розколену дідову бороду та й защемив її там, а сам пішов знову до казана, де варилася страва. Незабаром повернулися з лісу Товчекамінь та Сучий Мотузок, а тут і страва поспіла. Вони посідали та й пообідали як слід усі гуртом. «Ану, Сучий Мотузок, покажи лише мені свій живіт», – по обіді каже Іванко. Хоч і не хотілося Сучому Мотузкові показувати, але мусив таки згодитись. Підняв він сорочку, і Іванко побачив, що в нього все тіло на животі спечене. «От тобі й парубок», – каже він. «Як же це ти, парубче, згодився, щоб такого сміху з тебе наробили? Показуй же, Товчекаменю, заразом і свій живіт», – каже він. «Чи й із тобою таке лихо трапилось?» Подивився Іванко та й побачив, що і в того живіт був дуже спечений. «Славне ж парубоцтво, нема що й казати. 2 таких парубки та не справилися з одним старим дідом». Після цього він узяв казан та палицю та й пішов з товаришами, щоб показати їм, що він зробив з тим шкідливим дідом. Але як прийшли вони гуртом до того місця, то ні діда, ні дуба там уже не було. Дід витяг дуба з корінням та й поволік десь за собою. Дуже довго йшли вони через лани та ліси по знаку, що показував, куди потягнено дуба, і нарешті дісталися до однієї здоровенної нори. Тут Іванко поміркував щось трохи, догадався, з ким має справу, а потім і каже Сучому Мотузкові та Товчекаменеві: «Шановне товариство, зараз мені належить іти в далеку дорогу. Там я відомщу і за вас, і заодно визволю 3 царівен, що їх Змій з братами своїми поневолили. То ти, Сучий Мотузок, сучи мотузка, бо я цілий рік ітиму з тим мотузком униз. А ти, Товчекаменю, будеш тримати один кінець того мотузка у своїх руках, щоб тільки ви пускали мене чим скоріше далі, та все, щоб сукали мотузок». Так ішов Іванко з мотузком цілісінький рік. І нарешті прийшов аж на той світ. Там він стрівся з однією царівною і низенько вклонився їй. Вона дуже зраділа, як побачила його, бо вже 12 років минуло, як не бачила жодної людини з цього світу, відкіль її украли. Розбалакались вони, Іванко й спитав у неї, чи дужий на силу володар, у якого вона перебуває в неволі. «Ой, дуже-дуже сильний, та до того ще з 12 головами», – каже вона Іванкові. «А я оце прийшов поборотися з ним», – каже він. І стояло тут багато всякого вина у бочках. У деяких бочках було таке вино, що як вип'є його хто-небудь, то послабшає на силу, а в інших таке, що як випити, то можна зробитися ще дужчим. Іванко взяв, попереливав те вино з однієї посудини в другу і поставив їх знову на те саме місце, де вони й були. Тільки тепер стало так, що в тих бочках, де було послабляюче вино, опинилося зміцнююче, а послабляюче в тих бочках і на тому місці, де перше було зміцнююче. Сидять вони та й розмовляють укупі, аж ось зверху по землі щось загуркотіло. То Змій сповіщає, що скоро вернеться на обід додому. Іванко й собі гупнув угору, щоб попередити Змія,
що у нього вдома є новина і що чекають його повернення. Після цього він пішов та й сховався під один міст, через який належало йти тому Змієві, та й почав виглядати. Коли бачить, біжить якесь величезне чудище з 12 головами. Кінь, на якому їхало те чудовисько, вибіг на міст, став та й не хоче йти далі, а потім і заіржав. «Конику, може, ти бажаєш їсти або пити?» – питає в нього Змій. «Ні того, ні другого я не бажаю», – відповідає йому кінь. «А не хочу я йти далі через те, що тут близько, не мов би чоловічим духом запахло». «А це я тут», – обізвався тоді з-під мосту ведмідь Іванко. «То вилазь же сюди на міст», – каже йому Змій, а потім і питає. «Ну, то як же воно буде? Чи будемо тут битися, чи, може, додому підемо?» «Ходімо краще додому та відпочинемо трохи», – каже ведмідь Іванко. Як прийшли вони додому, то Змій звелів зараз же спекти залізного хліба та зварити олов'яних галушок. Незабаром страва поспіла, і вони посідали вдвох їсти. Змій їсть відразу по 2 галушки, а Іванко по 1. Як же Змій кладе до рота 3 галушки, то Іванко по 2. Нарешті Змій почав класти до рота аж по 10 галушок, а Іванко все-таки менше 1. По обіді вони випили з бочок вина та й почали боротися. Поборолися трохи, але ніяк не здолають один другого. Кинули на хвилину боротись та й випили ще вина. Але після цього Змій почав щораз більше слабнути, а Іванко ще дужчий ставав. Дуже довго боролися вони. Нарешті Іванко поборов таки Змія, а потім узяв у руки свою 100-пудову палицю, позбивав нею всі 12 голів Змієві і повідрізував всі язики, поскладав їх собі у хустку та й заховав у кишеню. Дуже зраділа царівна, як побачила, що Іванко вбив Змія і визволив її з неволі, бо вона була певна тому, що вже ніколи не побачить ні батька, ні неньки, і що їй весь вік тут гинути доведеться. «Нехай же за це я навіки буду твоєю», – щиро та вдячно промовила вона Іванкові. «Добре, починай же лагодитись у далеку дорогу», – ласкаво промовив їй на це Іванко. Вона взяла перстень, переломила його навпіл, потім сховала 1 половину собі, а другу віддала Іванкові та й каже йому: «То ходім же відсіля, бо мені нема чого лагодитись, я і зараз готова». «Почекай же, тобі, певно, невідомо, що ще й сестри твої обидві теж у неволі. Треба піти пошукати, де вони, та й їх визволити». Знайшов він другу царівну та, вклонившись їй, і спитав, чи давно вже вона тут перебуває. «Та вже минуло 10 років, як я не бачила й живої людини», – відповіла та Іванкові. «А чи дужий твій володар, і скільки він голів має?» – спитав він царівну. 10. При цьому слові щось загуркотіло зверху по землі. Це Змій з 10 головами дає звістку, що вертається додому. Іванко пішов та й знову сховався під міст, через який належало йти тому 10головцеві. Потім так само він убив 2 і 3 Зміїв і визволив усіх 3 сестер з неволі. Після цього одна царівна відірвала половину своєї хустки, а друга розломила на 2 шаблю, та по 1 половині віддали Іванкові, а по 2 собі заховали. Це зробилося в 1 рік після того, як Іванко почав хазяйнувати під землею. Потім зібралися вони всі 4 та й пішли до тієї нори, якою він вліз на той світ. Тут він погойдав мотузок, а потім прив'язав до нього першу царівну. Товчи камінь та сучи мотузок витягли, та як побачила її, то хотіли вже битися між собою за те,
кому з них достанеться така гарна та вродлива дівчина. А вона й каже їм: «Нащо вам битися, добрі люди? Там унизу є ще. І про Іванка, і про вас. Ви лиш мотузок пускайте знову під землю та й тягніть угору». Вони послухали її, пустили знову мотузок і витягли другу царівну, а далі так само й третю. Лишився тільки один Іванко під землею. «Тепер ходімо собі геть від сіля. Кажуть тут до царівен, товчи камінь і сучи мотузок. Нема вже чого нам тут робити». Дуже царівни прохали Іванкових товаришів, щоб вони витягли й Іванка. Але ті спершу не згоджувались, а далі таки спустили мовчки мотузок, до якого Іванко, немов знав, прив'язав свою палицю та й дав знак, щоб тягнути. Вони дотягли її на півдороги, а потім і пустили мотузок з рук. Палиця полетіла вниз та так загрузла в землю, що Іванко ледве витяг її. Гірко тут заплакав він, сердешний, що товариші зрадили його. Та що ж має робити? Втративши вже надію побачити той білий світ, з якого прийшов сюди, подався він шукати собі долі попід землею. Ненароком якось зайшов він в одну хатку, де жили дід та баба, але обоє сліпі. Баба зварила горщик лемішки та й пішла на двір, щоб корову видоїти. А дід, хоч і був у хаті, але не бачив, як Іванко виїв усю лемішку. Вернулась баба, налила молока в горщик і почала з дідом удвох їсти, але так і зостались голодні. Зварила вона знову лемішку, а Іванко знову з'їв, а потім уже сказав їм про себе, і баба почала тоді і для нього варити. Так годувався Іванко під землею. Одного разу почав іти вогняний дощ, а там недалечко біля хати на дереві було орлине гніздо, в якому сиділи молоденькі орлята. Іванко видерся на дерево, накрив гніздо своєю свиткою і урятував орлят від дощу, що міг спалити їх. «Тепер же сховайся, чоловіче, щоб тебе часом старі орли не побачили, бо як позлітаються вони сюди, то вб'ють тебе», – порадила баба Іванкові. Прилетіли орли, так зраділи, коли побачили, що діти їхні живими зосталися. Нагодували вони їх, а потім і питають бабу: «Чи не відомо вам, бабусю, хто це наших діток схоронив від вогняного дощу?» «Один чоловік. Але ж ви, певно, з'їсте його, як він вийде до вас?» «Ні, не з'їмо», – відповідають їй орли. Після цих слів Іванко вийшов зі своєї схованки та й підійшов до них. «Чоловіче добрий, що ти бажаєш у подяку собі за це?» – питають у нього орли. «Я багато не хочу», – промовив до них Іванко. «Зробіть тільки так, щоб оці сліпі люди знову прозріли, та ще, щоб я міг як-небудь знову вибратись від сіля на той надземний світ, де щодня світить сонце, а вночі сяють зорі та місяць». Зараз же орли дістали та дали Іванкові якогось зілля, він потер тим зіллям бабині та дідові очі, і відразу в них з очей сліпота зійшла. Потім пішов він та вбив 30 волів собі і орлові на дорогу, набрав ще з річки 12 бочок води і поприв'язував усе з обох боків біля себе, що як обернеться на правий бік, то можна вола їсти, а як на лівий – воду пити. «Держися ж міцно, щоб не впав часом», – крикнув орел. Взяв його собі на крила та й полетів. Як не було вже їм чого їсти в дорозі, то Іванко відтяв кусок м'яса з ноги у себе та й дав орлові підживитися. І так вони долетіли аж до того місця, де Іванко колись розлучився з своїми товаришами. «Що це ти мені напослідок таке вже смачне дав?» – питає Іванка орел. «На, подивись», – каже Іванко. Тут орел виплюнув з рота той кусок м'яса, а він відразу і прилип до Іванкової ноги. Як повернулись додому, дуже сумували царівни, що не було з ними Іванка. Цар і сам дивувався,
чого це його дочки такі сумні, та питав їх частенько, але вони не сказали йому, бо заприсяглися Товчекаменеві та Сучому Тускові, що не казатимуть про Іванка нікому на світі. Аж ось і він сам прийшов. Зраділи тут царівни, і не знати, де той сум та туга поділись. Пішли вони з ним по місту гуляти, а про тих двох товаришів і забули. Не втерпіли цього Товчекамінь та Сучий Мотузок і пішли до царя скаржитись на Іванка, щоб цар розсудив їх. А цар довідався вже про те, як воно насправді було, та й звелів покликати сюди Іванка. А той прийшов та й каже цареві, що з такими людьми зробити, які товариша свого хотіли зі світу згубити. Таких людей треба повбивати, рішуче відповідає йому цар. А потім звертається до двох товаришів і питає їх: «А які ж ви маєте докази, що саме ви визволяли моїх дочок?» «Не мають ніяких». Тоді Іванко вийняв половинки персня, хустки та шаблі, і як почали стуляти їх з тими половинками, що лишилися у царівен, то все якраз і прийшлося одно до одного. До того ж він вийняв з кишені всі язики, що повирізував у зміїв. «Прив'язать їх до коней», – звелів цар, осердившись на Товчекаменя та Суче Мотузка за їхню брехню, і пустити в чисте поле. Але ведмідь Іванко випрохав у царя, щоб той дарував їм життя. Зраділи вони і майнули чимдуж із того царства. А ведмідь Іванко одружився тоді зі старшою царівною та й живуть собі досі.